Вітаю вас, це «Пряма мова», в студії Олександр Хитров. І сьогодні мій гість – це отець Василь. Отець Василь, дякую за те, що завітали до нас. Ви є пресекретарем Рівненської єпархії Православної Церкви України. Вітаю, вітаю всіх глядачів. Так, дійсно, я є пресекретарем Рівненської єпархії Православної Церкви України. Крім цього, я є постійним священником нашого Свято-Воскресенського кафедрального собору міста Рівне. Ну, я, по-перше, дякую за те, що ви прийшли. Завжди людину духовну дуже важливо у себе приймати. І тим більше, що ми зараз маємо можливість розмовляти з багатьма глядачами. От я хотів би, щоб ми почали якраз таких загальних питань, можливо. Як на вашу думку, от наскільки духовність зараз важлива для українського суспільства, і наскільки суспільство це розуміє от в умовах пандемії, в умовах того, що зараз відбувається і в політиці, і в економіці, і взагалі в світі? Ну, взагалі, духовність у нас завжди важлива. У всі часи вона завжди була актуальною і завжди важливою. Зараз, в теперішній час, в час пандемії, напевно, багато людей згадали і за Бога, згадали за духовність, згадали про церкву. На мою думку, це, можливо, було якесь таке попущення Боже для того, щоб люди в черговий раз людям в черговий раз нагадати про Бога. Хоча, якщо говорити про Рівничну і Рівне, зокрема, варто відзначити, що у нас люди духовні. У нас багато християн, багато православних християн, багато людей відвідують храми Божі. На жаль, цього року не завжди навіть і церква зверталася про те, щоб люди могли приходити до храму, і не завжди люди приходили до храму. Тим самим, навіть роблячи певну якусь жертву заради іншого, щоб іншого не заразити. І по сьогоднішній день варто відмітити, що навіть ці люди, які приходять до храму, вони є дисципліновані. Ми неодноразово до них зверталися про звичайні заходи безпеки, там носіння масок, використовувати антисептики. І з приємністю можна відзначити, що наші люди дисципліновані, що вони цього всього дотримуються. І дуже приємно, що в нас люди, в першу чергу, духовні, тому що навіть в таких елементарних речах і вони їх дотримуються. Ну, знаєте, мене особисто вразило те, що Православна Церква України, коли ось почався карантин, і ви пам'ятаєте, це був так квітень, травень місяць, тоді так жорстко все відбувалося, і Православна Церква України досить зайняла таку конструктивну позицію, тобто мало того, що зверталася до вірян про те, щоб дотримувалися там соціальних дистанцій і так далі, то ви ще займалися благодійною діяльністю, думаю, що зараз продовжите займатися, так? Тобто робили маски, якісь розчини для антисептиків там і так далі. Зараз це продовжується? Так. І як Рівненська єпархія, чи бере участь в таких акціях? Ми постійно, соціальне служіння у нас завжди актуальне і завжди воно у нас є. Особливо в період пандемії ми долучалися і по силу своїх можливостей робили все і допомагали чим тільки могли. Зокрема, недільні наші школи, чи в Свято-Покровського собору, чи наша недільна школа при Свято-Воскресенському соборі, вони робили різні захисні екрани, робили захисні халати, маски робили. І все це передавалося в лікувальні заклади, в першу чергу для лікарів, для тих людей, які були на передовій у цієї хвороби. І по сьогоднішній день і недільні школи, і наші парафіяни, і церква наша долучається до різних ініціатив, чи в лікарнях, чи до інших людей, які звертаються. Тому що церква – це не тільки храм. Церква і є за храмом, і тому ми повинні, які є в нас виклики в суспільстві, ми повинні як церква на них реагувати. І наша церква постійно з народом, наша церква постійно чує людей і намагається постійно допомагати кожному вірянину. Ну, не дарма ж в народі кажуть, щоб береженого Бог береже. Тобто, якщо ти себе зберігаєш, то і Бог тебе буде оберігати. Тому дотримання ось цих норм для сьогоднішнього часу, воно дуже важливо. І Православна Церква України от теж підтримує такі речі. От. Отже, ви з 15 по 17 рік служили не лише Господу Богу, але й українському народові. Тобто ви були капеланом 53-ї окремої бригади. Скажіть мені, як от ваше рішення ось це визріло, чому ви стали капеланом, і що важливого ви із цього періоду життя свого винесли? Ну, це був час якраз початку війни. Ми спочатку війни
багато хто, не тільки я, як священик, але багато наших священиків нашої єпархії, нашої церкви, зокрема, відвідували Схід, підтримали наших хлопців, які захищають Україну на Сході. І неодноразово, поєднуючи таке служіння і тут в соборі, я мав можливість звершувати служіння серед наших бійців там, на сході України. 53-я бригада – це вона, ця бригада, яка формувалася тут у нас на Рівненщині. От якийсь десь такий з ними зв'язок от початковий, і тут зародився в нас на Рівненщині, зокрема, звернулися до нас в єпархію про те, що ми матеріально їм допомагали. Ми почали допомагати матеріально, потім з іншими волонтерами почали відвідувати зону АТО. Були місячні, ми так по місяці у нас ротації були, ми на місяць їздили, я, зокрема, і багато наших священників по місяцю там сиділи, інколи навіть довше ми там затрималися і звершували служіння серед наших військовослужбовців. Дуже важлива це була підтримка наших священників там, тому що зверталися до нас і посповідати, і по молитву якусь прочитати, чи хлопці йшли в бій, ми їх благословляли. Ну і взагалі і моральна така підтримка, що вони бачили, що священик поруч з ними і допомагає їм, і їм навпаки легше було там виконувати свій обов'язок. Але чи залишилося у вас у 17-му році? Вже не стали капеланом бути, так? Але чи зв'язки залишилися із бригадою, із, можливо, з окремими військовослужбовцями чи ветеранами вже? Так, звісно, що є. Ми спілкуємося і по телефону спілкуються. Багато хлопців є наших рівненських, коли ми зустрічаємося. Багато є, які приходять до храму, ми в храмі навіть спілкуємося. Інколи просять якісь певні поради, інколи привозять своїх товаришів, ми з ними знайомимося, спілкуємося. Багато людей, зокрема молодих хлопців, які там брали участь в війні, бачачи це все, вони важко це переносять, і зараз їм важко вночі, навіть сон в них важкий. Вони приходять, ми просто спілкуємося, говоримо. Намагаюся і надалі з ними підтримати зв'язок, ну і, зокрема, їх підтримувати в цьому тут, що необхідне. Зараз є і соціальні мережі, через які можна спілкуватися, зараз є телефонний зв'язок, тому, дякувати Богу, маємо таку можливість з ними продовжити це спілкування. От як на вашу думку, ви ж все ж таки як людина духовна і теж допомагали багатьом, я так розумію. Наскільки зараз важливо от, надавати допомогу ось такого духовного плану для реабілітації військових, які пройшли от АТО, ООС зараз і ветеранів, які на сьогодні, можливо, як ви кажете, бачать цю ситуацію, яка в країні відбувається, і переживають десь вони от духовні якісь такі муки, мабуть, є. Дуже, дуже важливо підтримувати людей, завжди підтримувати, особливо наших воїнів, які бачили оце пекло, яке там було на війні. Дуже важливо і не тільки церкві підтримати, і в першу чергу ще й державі. Наскільки я знаю і бачу, держава також допомагає їм, ну і ми церква, ми також повинні бути поряд з державою і також допомагати цим військовослужбовцям. Разом з тим ми повинні і пам'ятати, і про що ми, власне, і чим займаємося, і допомагаємо, і про сім'ї і матерів, батьків, сім'ї оцих воїнів загиблих, наших героїв. Тому що ці люди втратили найважливіше, вони втратили своє дитя, дитя, яке пішло захищати кожного з нас. Їм зараз дуже важко, цим матерям, родинам, важко, тому що вони втратили найрідніше, втратили свого сина чи дочку. І нам також про них завжди варто пам'ятати. І ми стараємося кожного четверга, перший четвер місяця, отут у нас в центрі, біля нашого Воскресенського собору є міська дошка пам'яті воїнів АТО і Небесної Сотні. І кожного четверга о 18 годині вечора, перший четвер місяця, ми звершуємо завжди панахиди. Тим самим ми вшановуємо всіх полеглих героїв, ну і тим самим також показуємо суспільству і нагадуємо суспільству про те, що от серед нас є новітні герої, які поклали життя за кожного з нас, і тому наш обов'язок молитовно пам'ятати про них.
Дякую. Отець Василь, пресекретар Рівненської єпархії Православної Церкви України, сьогодні гість прямої мови. Отже, хочу вас запитати про діяльність вашу як засновника та активного учасника громадської організації «Еліос Рівне». От, чим займається ця організація і які акції ви проводили, що плануєте? Благодійна організація «Еліос Рівне», вона також декілька років успішно функціонує в нашій області, в нашій єпархії. Багато спільних проєктів ми робили і з Києвом, і тут з місцевою владою. Зокрема, один з таких великих наших проєктів був це футбольні матчі між священниками і депутатами так, і міської ради, і районних рад. Ми допомагали дітям по збору коштів. Зокрема, там були і онкохворі діти, і інші діти, які потребували допомоги. В загальному від цих футбольних матчів зібрано більше 300 тисяч гривень і передано на лікування всім тим, хто звертався. Крім цього, у нас є інші такі благодійні проекти. Зокрема, там роздавали неодноразово куліш, варили куліш, роздавали потребуючим, чи присвячували це до якоїсь свята, наприклад, як до свята Покрови Пресвятої Богородиці. Роздавали бездомним, люди, які просили, просто також їм роздавали ці харчі. Також разом кожного року ми фактично їздимо на Тернопільщину, нашої благодійної організації разом з єдиною родиною Рівенщини. Це ті люди, які втратили своїх дітей на сході України. І кожного року на Тернопільщині біля Кременця відбувається всеукраїнська проща, куди з'їжджаються всієї України родичі загиблих героїв. Там відбувається богослужіння, і, зокрема, наша благодійна організація «Еліос Рівне» долучалася до організації цієї поїздки за підтримки і міської ради, і обласної ради. Разом з нашими родинами ми відвідували і відвідуємо це місце, яке зараз є на Тернопільщині, в якому згадується і вшановується постійно, і маємо надію, що і надалі будуть згадуватися наші герої. Ну, на жаль, а може на щастя, що благодійна підтримка, вона потребує не лише духовної складової, а лише й матеріальної. Я хотів запитати, хто вам допомагає у ваших таких починаннях? Ми звертаємось до різних меценатів. У нас є рахунки, на які можна перераховувати ці кошти. Багато меценатів з Рівненщини, людей, які мають певні достатки і які відгукуються на ці наші потреби і потреби потребуючих і допомагають нам. Тому ми раді з цього, що є люди, які відгукуються і завжди допомагають нам. Ми, відповідно, в свою чергу ці всі кошти, все передаємо тим, хто до нас звертається. Отже, я зробив для себе такий висновок, коли ця вся історія з Томосом відбулася, коли повстала Православна Церква України в нашій державі, що багато людей, вони почали сумніватися взагалі. Ось одна церква, ось друга церква, ось третя церква. І, можливо, вони якось до цього часу не можуть вирішити, куди варто їм іти. От що б ви порадили, як священник, як людина духовна, таким людям, які мають сумніви? Вони хочуть звертатися до Бога, але вони не можуть йти в якусь певну церкву, тому що вони не можуть розібратися в цих історіях усіх. Ну, перше за все, хотів би порадити йти в церкву, людям йти в церкву, тому що в церкві ми йдемо не до самої будівлі, а ми найперше йдемо до Бога. І якщо людина має потребу відвідувати храм той, який їй лежить, як кажуть, до душі, будь ласка, вона може приходити до цього храму і молитися. Також дякувати Богу, зараз в нас в Україні є своя помісна православна церква. Це об'єдналася частина Московського патріархату і вся церква Київського патріархату і автокефальна. І зараз ми маємо православну церкву України. Вона вже визнана Вселенським патріархом, також декількома помісними церквами. Очікуємо, що буде визнання певне і від інших помісних православних церков. І ця церква повноцінно канонічно визнана. Хоча до цього часу ми також не повинні говорити, що ми не були там не канонічні чи неблагодатні, як це неодноразово намагалися нас називати.
Особисто я для себе відчував оцю благодать священства з першого дня, відколи я став священником. Всі ці таємства, які ми звершували, вони для мене є важливими, і я їх особисто я їх визнаю. Їх я знаю, що їх визнає само собою, що Бог, тому що Господь, він не належить ні до одної, ні тої чи іншої конфесії. Всі наші таємства виконувалися так зараз само виконуються, які виконувалися раніше, тому і раніше у нас церква, вона просто не була визнана. Але то, що вона була канонічна в очах Божих, в першу чергу, це є однозначно. Ви ще знаєте, таке спостереження, от Православна Церква України з самого початку, вона дуже відкрита до людей. Практично є багато подій, є багато розуміння того, що ну, якби, треба змінюватися. І церкві так само, мабуть, треба змінюватися, бо часи міняються. І от ви згадали за соціальні мережі, от за якісь такі речі, які, наприклад, там ще 20 років тому вони були б, ну, можливо, якісь і заборонені. Але на сьогодні, наскільки ви відчуваєте, що от ці всі технології, там інформаційні технології, в тому числі, вони можуть допомогти вам бути на зв'язку з вірянами? Ну, наша церква відкрита завжди для всіх, і це про це неодноразово наголошував наш предстоятель Блаженнійший митрополит Епіфаній. І навіть якщо ви згадаєте першу його промову після обрання його на шлях предстоятельства, він сказав, що двері нашої церкви відкриті для всіх. І дійсно наші двері для церкви відкриті для всіх, тому будь-хто може прийти в храм, помолитися, ніяких таких заборон нема, переслідувань якихось свого роду нема. Що стосується соціальних мереж, ми також активно намагаємося вести там життя, як і наша митрополія, так і наша єпархія, і вся церква, тому що ми розуміємо, що це те, де ми також повинні бути. Тому що через ці соціальні мережі ми маємо спілкування з нашою паствою. Є люди, які дивляться телебачення, є люди, які читають газети, є, особливо це стосується молоді, яка є в соціальних мережах. І от саме через соціальні мережі ми намагаємося також проповідувати про Христа, проповідувати про добро, про християнство якраз і через соціальні мережі. І дуже приємно, що багато молоді активно веде спілкування з нами, чи через коментарі, чи через інші якісь месенджери, коли ми спілкуємося з ними через соціальні мережі, відповідаємо на запитання. Інколи буває навіть так, що людина, наприклад, їй важко прийти до храму і там, наприклад, вживу запитати це священник. А от через соціальну мережу вона може написати тому чи іншому священнику і отримати відповідь на певні, можливо, для неї незручні запитання. Але питання, які для неї там актуальні, і тому якраз власне через ці соціальні мережі людина намагається спілкуватися. Отже, а от де вас можна особисто знайти в соціальних мережах? Активно це в Фейсбуці. Фейсбук є моя сторінка в Фейсбуці. Там, на жаль, є така функція в Фейсбуці, що не більше 5000 друзів, так. І більше я не можу додати. І в мене якраз фактично вже є там 5 і ще багато підписчиків. Тому, але все рівно там можна написати. Але, можливо, є ще сторінка єпархії в Фейсбуці, так? Так, є сторінка в єпархії, яка також активно обновляється. Ми стараємося там і життя святих публікувати, тому що це є приклад для нас, як повинні ми жити в житті. Стараємося Євангелії, якісь проповіді різні. Ну, і, звичайно, що новини нашої єпархії ми публікуємо. Є сторінка нашої єпархії. Ну і також в Інстаграмі, ну але Інстаграм, то я так не особисто я не сильно так використовую, там теж публікую, але ще я кажу, до нього руки не дійшли. А от Фейсбук це таке якесь, що поки що саме більше там спілкування. Зрозуміло. Ну я думаю, наші глядачі будуть вас шукати і якісь запитання, які у вас виникли, напевно, під час цієї розмови, чи взагалі в житті, то можете задавати. Думаю, що відповідь ви отримаєте, будете задоволені. Отець Василь, прес-секретар Рівненської єпархії Православної Церкви України, сьогодні гість прямої мови. Отже, наступна частина нашої програми, я хотів би, щоб ми порозмовляли з вами про паломництво, адже це така значна частина з життя духовного, мабуть, так? Так. І, зокрема, те, що стосується вас особисто, то я дізнався, що у вас є такий паломницький центр «Метеора» називається, так? Розкажіть, будь ласка, про цей
центр, і що ви пропонуєте от паломникам, які хотіли б подорожувати і здобути якісь духовні, можливо, практики під час цієї подорожі? Паломницька наша служба Метеора, вона відкрита з благословення нашого владики при Воскресенському соборі, і на даний час ми звершуємо паломництва тільки по Україні, тому що в час пандемії кордони багатьох країн закриті, тому ми звершуємо паломництва по Україні. Звичайно, що з дотримання оцих всіх вимог, які потрібні під час подорожі. Наша українська земля по праву називається святою землею, тому що багато є різних святинь, куди ми намагаємося відвідувати, які ми намагаємося відвідувати. Ми подорожуємо так і в столицю нашої держави, і Житомирщина, Рівненщина наша, Волинь, Тернопільщина, вся Україна, в яку область не подивитися, там в тій чи іншій області є певні святині. От ми намагаємося туди подорожувати. Що таке паломництво? Паломництво – це певна духовна праця, праця над собою, тому що людина старається відмовитися від комфорту певного. Людина йде з молитвою найперше, і взагалі ми кожне паломництво, само собою, що молимося, чи в автобусі, коли їдемо, там ранкові вечірні молитви, і під час самого паломництва, відвідуючи той чи інший храм. Стараємося складати так програми, щоб розпочинати наше паломництво з божественної літургії, чи в якомусь монастирі, чи в якомусь храмі відомому такому, і відвідуючи той чи інший, ту чи іншу область, так складаємо програму, щоб розпочинаємо з літургії. На цій літургії багато людей сповідаються, причащаються, і після цього вже йде наша така духовна подорож. Відвідуючи той чи інший храм, вже так під час паломництва ми стараємося служити молебні, чи перед чудотворними іконами, чи так перед іконами просто приходимо до храму і молимося разом з священниками. В кожній подорожі є священник, який працює духовно з людьми, який допомагає, відповідає на запитання. І от є таке паломство, це є таке поєднання і духовного, і, можна сказати, тілесного, тому що ми і тілесно бачимо велич нашої землі, велич наших храмів. Тому от на таким напрямку ми стараємося працювати. Отже, а скільки часу Метеора працює вже? Метеора нещодавно тільки заснована при Воскресенському соборі. До цього я був співзасновником паломницького центру, який також діє в нашій єпархії. Це паломницький центр Воскресіння. Він діє зараз при Покровському соборі, так само повноцінно. Це паломницький, якщо говорити про паломництво взагалі, як в нашій єпархії, це воно з 2012 року вже діє. Просто ж хотів вас запитати, що до 20-го року, до пандемії, куди, в які країни от паломництва здійснювалися? Ми регулярно і часто відвідували, і маємо надію, що і надалі будемо відвідувати такі землі, як Ізраїль. Це свята земля, місце, де народився Спаситель, місце, де він там проповідував, де він жив, де він був розіп'ятий. Це свята земля, також називається, тому що це земля, яка освячена кров'ю і самого Господа Ісуса Христа. Там жила Пресвята Богородиця, і звісно, що туди постійно буде потік прочан. Кожного року ми старалися інколи навіть два рази на рік відвідувати цю святу землю Ізраїль. Також регулярні в нас паломництва до Греції, зокрема на святу гору Афон. Це православна республіка Афон, фактично країна в країні, де ми також відвідували різні святинь, багато старців, навіть по сьогоднішній день там є людей, яких можна багато чого повчитися. Ми там також брали участь в богослужіннях постійно, жили в монастирях, це Афон. Ну і так ми відвідували, ну і Польщу відвідували, і Грузію відвідували. По Європі в нас були такі паломництва, але основні такі напрямки це були в нас Ізраїль і Греція. Ми будемо сподіватися, що пандемія скоро завершиться, і, можливо, наступного року якесь буде таке послаблення і для туристів, і для паломників, зокрема, надія така є, правда? Щиро віримо і надіємося. Отже, хотів запитати вас на завершення програми. От ми все ж таки повернемося до такого світського життя. І те, що ви говорили ще на початку про те, що церква і держава, вони якось хоч і відокремлені один від одного, так, у нас, але, от, наприклад, Православна церква України, ви активно берете участь у житті і
суспільному, так? І от зараз почався такий період в суспільному житті, коли в громадському житті, коли готується до проведення місцевих виборів. Ось практично всіх, хто приходить до нас на програму, зараз запитую, залежить від того, до якої ну, якби, категорії відноситься, от священники завжди були присутні у депутатах. Це, ну, мабуть, воля вірян, бо вони, в першу чергу, мабуть, голосують за вас, тому що вони хочуть, щоб духовний отець і наставник присутній був у залі, де депутати вирішують якісь питання. Як цього року? Чи є якесь, можливо, бачення у церкви щодо участі у місцевих виборах у 2020 році? Так, є в нас, зокрема, рішення Священного Синоду нашої церкви про те, що священники можуть брати, мають право брати участь у виборах. Але не на голів, там, міських голів, не голів селищних рад, об'єднаних громад, на голів не можна. Тобто не очолювати, але бути так, а як депутатом є певна процедура, коли священик, який має намір балотуватися в депутати чи місцевих рад, він пише прохання до свого керуючого єпископа. Владика розглядає це прохання і ставить резолюцію, чи благословляє, чи не благословляє йому йти на вибори. Якщо це говорити про владику, якщо, наприклад, архірей має бажання чи відчуває потребу йти на вибори, то тоді він звертається до блаженнішого, до предстоятеля і також з письмовим проханням. І перед тим, як йти на вибори, він має отримати благословення. Священник від свого керуючого в єпархію, відповідно керуючи від блаженнішого, від предстоятеля нашої церкви. Тому це не є заборонено, і кожному священник, хто має бажання йти в місцеву раду, кого просять люди, бо дуже часто люди звертаються і просять, щоб священник представляв їхні інтереси в місцевій владі, тому він має право і може це виконати. Ну що ж, отче, я дякую вам за таку відверту розмову. Сподіваюся, що ми не вперше і не востаннє зможемо розмовляти на телеканалі. От, нагадаю нашим глядачам, що гість прямої мови отець Василь, прес-секретар Рівненської єпархії ПЦУ, а також засновник громадської організації «Еліос Рівне» та представник паломницького служби «Метеора». Ось так я вас представив. Я хотів би, щоб ви наостанок звернулися до глядачів, можливо, якесь слово хотіли би. Ну, найперше, дякую вам за запрошення. Дуже приємно було також з вами спілкуватися. З глядачами хотів би побажати, щоб якомога частіше, особливо в теперішній час, ми пам'ятали за Бога. Згадували за Бога, завжди до нього зверталися. Що стосується нашої церкви, церква наша, двері церкви нашої відкриті, можете приходити, молитися, можемо спілкуватися. Якщо незручно чи немає можливості приходити до храму, є зараз соціальні мережі, через соціальні мережі ми також можемо вести певне спілкування. Тому будемо раді всіх вас бачити і разом з вами спілкуватися. Дякуємо вам. Це була пряма мова. Вів Олександр Хитров. Всього найкращого. До побачення.